Ворожі БТР відпрацювали прикордонники на Бахмутському напрямку, застосовували FPV-дрони «Камікадзе». На кадрах видно, що відбулося точне влучання у російський бронетранспортер, який стояв біля лісосмуги. Техніка почала палати. Чи була всередині ворожа сила – невідомо. Але якщо була, то, ймовірно, її там знищили ударом, адже з БТРу ніхто не почав вибігати.